Хотів сказати, дійсно, на сьогодні відбуваються такі складні світові кризові процеси, і, відповідно, Україна не може бути осторонь цих процесів. І політична нестабільність, і все це, відповідно, відбувається на малому середньому бізнесі, тому що виникає питання кадрового забезпечення, взагалі функціонування, кадри, відповідно, касові розриви, там, мотивація, пандемія, все це дуже ускладнює роботу малого і середнього бізнесу. І, відповідно, завдання і державних органів, і органів місцевого самоврядування сприяти, допомагати, полегшувати. Тому що все ж таки економічна стабільність держави – це перш за все забезпечується за рахунок діяльності представників малого і середнього бізнесу. Ті, хто слідкує за діяльністю і Полтавської обласної державної адміністрації, і Полтавської обласної ради, ви знаєте, що нещодавно регіон відвідували дуже багато представників вищих органів державної влади і представники міністерств, і в тому числі, наприклад, останній візит Державна служба екології та надр, всі засвідчують інвестиційну привабливість нашого регіону.